Одеський чорноморець вирішив посилити атаку досвідченим 36-річним форвардом, екс-гравцем збірної України Олександром Ковпаком. Про це повідомив офіційний сайт клубу. На його рахунку 113 голів у таких клубах, як Київський Арсенал, Полтавська Ворскла, Сімферопольська Таврія, Чернігівська Десна та футбольний клуб Полтава. 10 років тому він був найкращим бомбардиром чемпіонату, а у 2013-му зіграв 3 матчі за збірну. У складі моряків він виступатиме під 39-м номером. Нагадаємо, чорноморець після драматичної перемоги над Прикарпаттям минулої п'ятниці з рахунком 3-2 піднявся на 7-му сходинку в першій лізі. Після 6 турів у підопічних Ангела Червенкова 3 перемоги, 3 поразки та 9 очок. Лідирує агробізнес з 13 пунктами, далі йдуть 4 клуби, в яких 11 – це «Металіст» 1925, «Рух», «Інгулець» та «Авангард». Наступний матч одесити проведуть в середу на виїзді проти Миколаєва. Початок цього матчу о 7-й годині.